Служба безпеки України по гарячих слідах встановила двох зрадників, які скориговували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза на Харківщині. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів. До того ж, вони брати. Під час окупації регіону вони перейшли на бік росіян, дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів і залучати до неї своїх родичів, сусідів і знайомих. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджерах зрадники випитували у людей відомості про дислокацію українських військових та масові заходи на території Харківської області. За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. Оскільки обидва зловмисники переховуються на території Росії, тривають комплексні заходи для встановлення їхнього місця знаходження і відповідно покарання. Про це наголосили у Службі безпеки України. Кількість загиблих унаслідок російського ракетного удару по селу Гроза на Харківщині зросла до 55 і може ще збільшитись. Це повідомила Харківська прокуратура. І ще три людини вважаються зниклими безвісти. Ідентифікація тіл загиблих досі триває. Правоохоронці припускають, що кількість загиблих може зрости до 58. Я нагадаю, що 5 жовтня під час поминок за полеглим військовим російські окупанти вдарили ракетами по кафе-магазину в селі Гроза на Харківщині. Таким чином вони вбили ледь не третину села. А днями Росія зізналась в скоєнні злочину. Постійний представник Росії в ООН Василь Нєбєнзя, він заявив, що тоді російські військові поцілили у нацистів. Дуже звична риторика. Іван Ступак з нами зараз на прямому зв'язку. Військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, доброго вечора. Вітання вам. Вітаю в студії, вітаю вас, гості. Достатньо швидко вийшли на слід, якщо можна так висловитися, Служба безпеки України от на цих зрадників. І зараз їм інкримінують якраз статтю «Державна зрада», але не інкримінують поки що планування умисного вбивства, масового, я б так сказав. Поки що така попередня кваліфікація. Почекайте, там пройде розслідування, слідчі дії і, можливо, перекваліфікують. Але те, що повинні розуміти ваші глядачі, що в 99% таких ось ударів Російської Федерації по тилам України, по мирним населенню, це справа рук, на жаль, наших співгромадян, які прямо чи опосередковано навели ці удари, які там прямо сказав, тут будуть збиратися військові, вийти сюди. Може бути така історія, а опосередковано, коли в цьому випадку ми бачили листування, яке публікували СБУ, де люди просто вивідали інформацію, а що там буде відбуватися, а там збираються, а зрозуміло, а хто буде, а що планується, а о котрій годині, а за якою локацією. Тобто такі удари відбуваються за сприяння людей. Тобто тільки невеличкий відсоток – це технічна розвідка, це супутникова розвідка або десь аналітичні здібності росіян, що вони змогли вгадати, передбачити і нанести потім туди удар. Але цікаво, що з початку війни, з 14-го року, я не побоюсь цього слова, сотні людей, колаборантів і зрадників точно є. Їх точно зафіксувала Служба безпеки України. 2000. Дякую. Є розуміння, скільки засуджених? Бо відкрита справа, ми ж розуміємо, в Україні відкрита справа – це ще далеко не завершення історії. Конкретні вироки, що це, як це, пане Іване, як це працює? Давайте так, вироки є, беззаперечно, вироки є. Я не пам'ятаю тільки статистику, я не готовий вам сказати, але дійсно вони є, я для себе відмічав. Але ви повинні розуміти, я розумію, що таке буде наступне питання, а скільки у нас таких ще людей, така мережа розгалужена? Думайте, вони вербують з коліс, вони вербують зараз на зараз. Є люди, які працюють зараз на Російську Федерацію, які знаходяться в Україні, але вони завербовані в 23-му році. То є такі люди, на жаль, є які ще завербовані в 22-му році, тобто під час вже війни. Їх вербують в соцмережах, десь вони самостійно пишуть дописи в якихось пабліках, наприклад, в Телеграмі,
там мухоті бандеровці. На ці дописи звертають увагу відповідні органи Російської Федерації. Вони починають в директі спілкуватися з цими людьми і запитувати їх, а що там, вас притискають, да? Не дають вчити Пушкіна, Лермонтова, да? Ну, да-да-да, нас притісняють, ну, давай допоможи нам, щоб ми скоріше прийшли. І ось людина допомагає. Можливо, хтось виходить за гроші. Йому потрібні гроші, він питає, що ви мені можете запропонувати за мою роботу, яка буде винагорода. Або деякі взагалі чисто з точки зору помститися своєму начальнику, да, от, там, або там, своїм колегам, або своїм сусідам, показати свою значущість, да, що я тут навів удари, да, всіх тут знищили, це ж я ж зробив, я ж молодець. Пане Іване, дуже вдячні вам. Спасибі. На жаль, обмежені в часі, але основне почули. Іван Ступак був з нами, військовий аналітик.